Урвався терпець. Батьки учнів однієї зі шкіл Вишневого перекривають дороги і встановлюють намети. Уже понад 10 років у місті будують новий навчальний корпус, тоді як сама школа переповнена втричі. 2 роки поспіль люди воюють з чиновниками і лише тепер перейшли до рішучих дій. Чи є надія, що діти навчатимуться в новеньких стінах? Ксенія Барвіненко розповість. Софія – учениця 4 класу. Ще 2 роки тому школярам пообіцяли новий просторий корпус, але не склалося. Отож, навчатися діти змушені в 3 зміни, адже будівля розрахована лише на 300 школярів, а їх тут понад 1000. В їдальні теж переповнена їдальня вся, спортзали переповнені, на перерві не можна походити, бо дуже сильно переповнена школа. А ось і новий корпус школи. Зводити його почали ще у 2006-му. Нині будівництво на фінальному етапі. Для завершення робіт необхідно 30 мільйонів гривень. Утім, щоб їх виділити, проект мають затвердити на сесії обласної ради. На сьогоднішній день ми чекаємо дуже сильно сесію обласну. На жаль, її не проводять вже в цьому році, і ні одної не було. Рада, обласна рада в голові Старікової Ганни Віталіївни, на жаль, не приймає всю цю соціально-економічну програму, там, де входить і наша школа, і вони не скликають сесію. Чому не скликають сесію, батьки вирішили дізнатися у голови Київської облради Ганни Старикової. Але її в кабінеті не застали. З'ясувалося, чиновниця у відрядженні. Проте звернення з проханням скликати сесію батьки зареєстрували. І пішли на перемовини до очільника області. Олександр Горган їх запевнив, сесію проведуть у найближчі 2 тижні. Це перехідний об'єкт. Йде мова про його дофінансування, і я вас запевняю, це питання на моєму особистому контролі, і тільки після схвального рішення Київської обласної ради, як тільки воно буде прийнято і буде підписано головою, а ми на цьому будемо наполягати, щоб це було невідкладно зроблено, гроші одразу департаментом фінансів будуть перераховані на департамент капітального будівництва, і їх отримує підрядна організація. Негайно. Батьки сподіваються, вже у вересні їхні діти навчатимуться у новозбудованому корпусі, але поки що готуються до радикальних заходів – перекрити дорогу до міста. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко, телеканал «Інтер».